Пам'ятна монета України, присвячена 400-річчю з дня народження Богдана Хмельницького, гетьмана України, видатного державного, політичного і військового діяча 17 століття, який вніс значний вклад у становлення української державності в один з найдраматичніших періодів визвольної війни українського народу в 1648-1654 роках. На аверсі монети в центрі кола, утвореного намистовим узором, знаходиться зображення малого державного герба України в обрамленні з двох боків гілками калини. Монета з мідно-нікелевого сплаву, над гербом розміщена дата 1995 рік карбування монети, під гербом у два рядки по колу напис 200 тисяч карбованців, який позначає номінальну вартість монети. Число 200 тисяч розміщено в розриві намистового узору. Між зовнішнім кантом і намистовим узором вгорі по колу напис «Національний банк України», відокремлений з двох боків від слова «карбованців» розділовими позначками у вигляді ромбів. Зовнішній кант виступає над поверхнею монети. На реверсі монети в центрі розміщено фотографічне зображення пам'ятника Богдану Хмельницькому на Софійському майдані в Києві. По колу монети написи «Ліворуч Богдан», праворуч від пам'ятника Хмельницький, 1595-1657 рік на фоні постаменту.